І далі ми поговоримо про росіян, про москалів. Я не дуже люблю про них говорити, але, знаєте, коли подивишся іноді дані різних соцдосліджень, наскільки їм можна довіряти, то навіть після тих звірств, які вчинила російська армія в Бучі, після того, що вона робить, як вона обстрілює цивільні квартали, цивільні будинки, захоплює цивільних і вивозить їх до Росії, вбиває дітей, рівень підтримки Путіна в російському суспільстві сягає більше 70%. Ось такі дані нового дослідження, яке провели на Росії. От поговоримо далі от про цих так званих добрих росіян, нормальних росіян. Володимир Охрисько, керівник Центру дослідження Росії, міністр закордонних справ України в 7-9 роках. Пане Володимире, день добрий вам. Вітаю вас, пане Сергію. Дозвольте відразу попросити, щоб ваші резонаторочки зробили гучніше, бо я вас ледь чую. Так, почули, зараз зробимо. Обов'язково, щоб гучніше ви нас, мене чули. Власне, соцдослідження провели нове в Росії. Опитували москалів, чи вони довіряють Путіну, довіряють його діям. От 70 і більше відсотків росіян абсолютно схвалюють те, що їхня армія робить в Україні. Це остаточний хрест на тій фразі, що є якісь нормальні, добрі русські друзі в лапках. Ну, ви знаєте, слава Богу, що ми хоч зараз до цього починаємо доходити. Бо, ви знаєте, що мене останні роки, вже після того, як почалася війна на Донбасі і коли був анексований Крим, чесно кажучи, морально добивало, це те, коли я бачив опитування української громадської думки, і там дуже велика, не хочу зараз навіть називати ці цифри, дуже велика кількість українців позитивно ставилися до Росії. І от у мене виникало питання, люди добрі, чи ви зазумбовані так само, як та частина, що живе за перебріком, чи ви головою не думаєте, чи що з вами відбувається? Ну, тепер нарешті, слава Богу, опитування показують, що довіри до оцього серійного вбивці Путіна вже у нашого населення немає. Це вже великий плюс і велика перемога. А відносно, пане Сергію, тих, що там за тим перебріком, так тут нічого нового насправді не відбулося. Ну це такий, розумієте, це така ментальність, це такий спосіб життя, це таке ставлення до всього того, що навколо тебе. Ну от і тому це не змінне впродовж якихось років, це постійно історію Московії і аж до сьогодні. Ну, то, в принципі, нічого насправді в смислі життя, в сенсі життя в Московії не змінилося. Обов'язково має бути цар, який вирішує все те, що треба робити. Обов'язково у нього мають бути раби, всі раби, тобто від самого меншого до самого більшого, хто навколо, але все одно раб. От. Обов'язково має бути страх. Обов'язково має бути віра в те, що оцей цар вирішить так, як потрібно. А ми, холопи, будемо чекати, поки це станеться, коли нам буде краще. І те, що ми живемо в диких умовах, насправді це нормально, тому що нам все одно, нам аби ми були великі. От, власне, ця ідеологія існування, вона незмінна. Міняються тільки, так би мовити, форми, але сутність залишається така сама. Тобто, тому я думаю, там навіть не 70 там, з хвостиком відсотків, там добре за 80. І це справді вирок цьому населенню. Воно не здатне самоуправлятися. От розумієте, в чому головна проблема? Якщо уявити собі, що якісь території дадуть право на самоуправління, на самоврядування, то дуже скоро ця територія попроситься назад в стойло. Тому що люди звикли жити в колгоспі, люди звикли думати колективно, нема індивідуального погляду на речі, на свої права в першу чергу. І тому це все перетворюється знову і знову в от той самий рабський режим, який, повторюю ще раз, від виникнення Московії нікуди не дівся.
Пане Володимире, мушу сказати одне речення, так вимагаю того закону, що в дані, які я озвучував, йдеться про опитування Левада-центру, соцопитування, проведене воно з 21 по 27 квітня, йдеться про те, що 74% росіян абсолютно підтримують напад Росії на Україну і дії російських окупаційних військ. Знаєте, про що ще хочу з вами поговорити? Те, що мене просто, даруйте за таке слово, вибішувало в перші два тижні початку повномасштабної війни, це оці сльозливі відео, які записували наші частина політики, частина зірок естеблішменту з зверненнями російською до самих так званих оцих добрих росіян. Це перший фактор. Я сподіваюся, як ви вважаєте, чи він уже минув, чи перестануть вони оце плакатись на камеру і записуватись, намагатись їх переконати. І друге, це як росіяни за кордоном починають прилаштовуватися до українських мітингів на захист України. Там якусь одну смужку прибрали в себе з прапора, зробили його біло-синім тільки, і вже наче і не росіяни, і не дуже то імперці. Як вам таке? Ну, відносно звернень до росіян, ви знаєте, це знову таки повтор. Давайте згадаємо 2014 рік, коли у нас на центральних каналах теж пішла буквально якась хвиля. Давайте звернемося до населення Донецької і Луганської республіки і будемо говорити тільки з ним російською мовою. Воно нас зрозуміє і таке інше, і таке інше. Це знову ж таки... маємо справу. Тобто є категорія людей, до яких нічого логічного не доходить. І це треба, на жаль, визнати, щоб там ми не говорили. І дуже шкода, що такої кількості людей у нас, особливо на Сході, побільшало за останні роки. Чому? Тому що наша рідна українська влада вирішила, що так, Донецьк як-то сам з собою розберется. І він розібрався до того, що ми мали 8 років. Тому всі ті речі, які ми сьогодні переживаємо, на мою думку, мусять нашу українську владу після війни тотально переглянути все те, що називається українською політикою, політикою українізації України. Без будь-яких цих псевдоліберальних речей про двомовності, про права рускоязичних там, і таке інше, і таке інше. До речі, немає ніяких рускоязичних. Є зросійщені українці, при тому примусово зросійщені впродовж багатьох десятиліть і століть. Тому треба нарешті повертатися обличчям до того, що якщо ми не сформуємо українську ідентичність повсюдно, від Луганська до Ужгорода і від Чернігова до Севастополя, то у нас ніколи не буде сильного внутрішнього суспільства. Обов'язково будуть якісь джерела чи того, чи іншого сепаратизму і таке інше. А відносно того, що вони пристосовуються, ну так це ж прекрасно. Можливо, навіть хоч якась невеличка частинка цих псевдо-хороших росіян, яких насправді немає, тому що як тільки заходить справа про деімперіалізацію Росії, навіть на форумі є такий форум свободної Росії. Так от навіть там від теми про деімперіалізацію чомусь відмовляються. Mm-hmm. Ну, мабуть, тому, що один з так званих лідерів російської опозиції, який, правда, зараз сидить в тюрмі, навіть він бачить Росію все ж таки неоімперською. Хоча якось хочеться поженити з демократією. Так не буває. Тому я думаю, що у короткій історичній перспективі Росія зіштовхнеться з ситуацією, коли їй доведеться вибирати. Або повертатися, бодай, поступово до чогось цивілізованого, або мати перспективу розпаду і знищення цієї цілісності, що мені, на мою думку, було б найкращим варіантом для глобальної безпеки. Ну і маємо наше українське опитування соціологічне, яке невимовно, принаймні, тішить. Йдеться про групу «Рейтинг». Провели вони 26 квітня опитування. Загальнонаціональне, звісно, що не на окупованих територіях, тільки на вільній території. Йдеться про довіру і ставлення до світових лідерів українців. На першому місці, звісно, президент Польщі, бо ми цю підтримку всі відчуваємо. Прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон, Байден, президент США. І пішло
пішло-поїхало. Ердоган, Макрон і всі інші. На останньому місці, на щастя, і слава Богу, і нарешті. Путін з фактично нульовою симпатією українців, але мене дивує перед тим позиція. На передостанній позиції президент Білорусі, і ще є 2% українців, даруйте за грубість, але враження, що вони в бункері сидять. 2% українців радше позитивно ставляться до Лукашенка. Цю цифру як пояснити? Це що за 2%? І вони не знають, що ракети отам з півночі летять з Білорусі на нас? Ну, оце, пане Сергію, те, про що ми з вами говорили, що нам все-таки нарешті треба доходити до кожного українця і думати, яким чином повідомляти нашим громадянам, що все-таки треба включати мізки, а не слухати те, що їм лють в ці самі мізки за перебріка, і менше орієнтуватися на російську пропаганду, яка робить свою чорну справу. Я вам скажу чесно, що думаю, що питання тут не в цій нульовій позначці чи 2%, а питання в тому, що ще зовсім донедавна проросійську ОПЗЖ, а так і всяких там Шаріїв, Мураєвих і так далі, підтримувало ну практично 15-20% українців. Оце значно страшніша цифра, ніж ті 2%. Нам треба зробити так, щоб на всю цю проросійську частину якраз цих 2% залишалося. Хай собі будуть, знаєте, для того, щоб водити як в зоопарку і показувати пальцем, ось подивіться, є і такі, яких треба просто ну тримати як екземпляри, що ну от і такі насправді бувають. Але це маргінали, це ті люди, які не дружать з здоровим глуздом. І, ну що ж, будемо їх терпіти, але разом з тим будемо показувати, якими не треба бути. Так що, можливо, з цієї точки зору пару відсотків нам такі треба залишити. Я лише виправлюся, бо вже за звичкою сказав, бо я відколи себе пам'ятаю, фактично, з дня свого народження, постійно в Білорусі один президент був, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Я вам дуже дякую за це включення. Володимир Огриско, керівник Центру досліджень Росії, міністр закордонних справ України, в 7-9 роках з нами був на зв'язку.